Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Понад 1000 освітян з 5 областей взяли участь у 9-й професійній прощі у Зарваниці. 60 осіб здали кров в обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». З рахунком 3-0 тернопільські волейболістки перемогли чернівецьку команду у першому турі жіночого чемпіонату України з волейболу. Понад 1000 педагогів із Тернопільської, Івано-Франківської, Хмельницької, Рівненської, Львівської та Чернівецької областей взяли участь у професійній прощі з нагоди Дня працівників освіти. Про це нам повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, яка надіслала нам фото. За її словами, проща до Марійського духовного центру Зарваниця розпочалася сьогодні о пів на 11 годину. Ми так не йшли, як от йдуть, знаєте, паломники на прощу до Зарваниці. Сьогодні просто всі з'їхалися. До речі, було 5 областей освітяни. Це щорічна освітянська проща. Цьогоріч вона 9-та. Було дуже багато вчителів. Як завжди, молилися за мир, за наших дітей, за усіх, хто загинув на фронті. Була хресна дорога освітянська. В нашу літургію вів владика Теодор, який саме опікується освітою в єпархії, який знає дуже добре освіту, бо був сам освітянином. 60 осіб здали кров в обласному центрі служби крові від початку благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор Олег Грушицький. За його словами, акція розпочалася 17 вересня і триватиме до 30 жовтня. Чоловік каже, у центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Як це відбувається, Марія Котенко бачила. Тернополянка Павлина Середа здає кров 5-й раз. Жінка розповідає, чому вирішила стати донором. Часто бачу в соціальних мережах повідомлення, що потребують діти, багато дітей і людей крові, тому час від часу приходжу по можливості і здаю кров. Потрібно не боятися, просто перед процедурою необхідно поснідати, і це нічого болючого немає, все добре. Перед тим, як взяти кров у студента Тараса Мартинєва, йому вимірюють тиск та рівень гемоглобіну, аби переконатися, що усе в нормі, розповідає лікарка Наталія Скочеляс. Буде уточнена група і резус. Будь-який час вільний від роботи, ви можете підійти і свої аналізи забрати. Зараз йдете прямо по коридору, з лівої сторони буфет, п'яти чай, а далі вам скажуть, куди йти. Все по ходу. Усі показники у нормі. Донорові дають солодкий чай і печиво. Такий сніданок обов'язковий, каже Наталія Скочеляс. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно здати кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, зробити селфі та протягом місяця виставити свої фотографії у соцмережі із хештегом «Донор – це ти». Я ще ніколи не здавав крові. І тут з'явилася така нагода, я думаю, чому б і ні. Тобто я готовий поділитися своєю кров'ю для того, щоб комусь вона допомогла. Я думав, буде боляче, але я впевнений, що тут нічого такого страшного немає, а якщо ще з думкою про те, що вона комусь допоможе, це навіть приємно. Лікар-терапевт Віра Борейко розповідає, донорів, учасників акції перевіряють на наявність 4 вірусів. Здав нас донор кров. Відповідно, після цього ми цю кров даємо на переробку. Відповідно, відбувається відділення ермаси і плазми. Ермаса в нас зберігається 42 дні, а плазма зберігається рік. Але перед цим ми кожного донора перевіряємо на наявність цих інфекцій. Це є гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Відповідно, якщо немає наявності ніяких інфекцій, ця кров зберігається. У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватись учасникам акції. Треба
багато людей не пити перед цим. Тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. Звичайно, що людина повинна себе настроїти, щоб це було в порядку. Бо випадки всякі бувають. Олег Грушицький, координатор акції «Донор – це ти». Чоловік із 19 років, уже 14 разів ставав донором. Каже, акцію ініціювали, аби розвинути культуру донорства у Тернополі. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно. Благодійна акція «Донор – це ти» триватиме до 30 жовтня, розповів Олег Грушицький. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. І далі про спорт. З рахунком 3-0 тернопільські волейболістки з команди «Галичанка» перемогли суперників із Чернігова у матчі першого туру жіночого чемпіонату України з волейболу серед команд Суперліги. Змагання відбулися у спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Як це було, Богдан Буденчук розповість. Команди вітають один одного. Матч стартував о 12-й годині. Галичанка розігрує перший м'яч. Першу партію зіграли з рахунком 25-9 на користь тернопільської команди. У другій партії перемогла галичанка з рахунком 25-13. Волейболістка команди «Університет» Чернігова Марія Булавчик розповіла, що не вдалося під час гри. Десь трішки не пощастило, десь не вистачило майстерності. Можливо, на тренуваннях не допрацювали. В принципі, не те, щоб грою задоволені, але є куди рости. Так вийшло. Будемо прагнути кращого. Галичанка – дуже хороша команда, сильна. Є в неї перспективи на майбутнє. Боротись за призові місця. Третя партія закінчилась з рахунком 25-14 перемогою тернопільських волейболісток. Капітан команди «Галичанка ТНЕО» Тетяна Хилюк розповіла про команду суперниць. Суперник завжди дає бій. Хороша команда, дівчата молоді, гарна команда. Перша-друга партія легко нам вийшла, а вже третя трошки дали нам качелі. Я вважаю, гра непогано, вдалися комбінації. Трішки з доводкою не все добре, але ми це налагодимо під час тренувальних зборів. Богдан Блинчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це 29-й чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд. У цьогорічному сезоні змагаються 9 команд. Торік тернопільська команда «Галичанка» завершила турнір на 4-му місці, повідомила помічниця тренера команди Олена Туркула. 70 спортсменів беруть участь у відкритому кубку Західної України із пауерліфтингу, який відбувається в Тернополі. За словами організатора змагань Олександра Гуштика, у класичному триборстві та окремих вправах W-Pro змагаються спортсмени з Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської, Київської, Хмельницької і Дніпропетровської областей. Більше про це дивіться далі. Спортсмени розминаються перед змаганням, підбирають індивідуальну висоту стійок. Вони готуються до початку триборства. Цих пауерліфтингістів до Тернополя запросив організатор змагань Олександр Гуштик. За його словами, відкритий кубок Західної України в Тернополі проводять вперше. Змагання починаються правою присідання зі штангою. Це перша вправа класичного триборства з пауерліфтингу. Це вперше соревнування, які організували хлопці на містах, що до цього всі змагання проходили тільки в місті Києві. От в цьому є родзинка. І приїхали хлопці, як кажуть, з Західної України, що їм тут недалеко, зручніше добиратися.
Ну і також є представники з усієї України. Трибор складається з трьох вправ: присідання, жим, лежачі і станова тяга. Оце вправа присідання саме важка. Як кажуть спортсмени, якщо прийшло присідання, пройшли вже половину змагань. У першій вправі класичного триборства присідання зі штангою беруть участь 6 аматорів і 10 професіоналів. У них по 3 підходи. 26-річний Валерій Хилюк серед професіоналів. Пауерліфтингом професійно займається близько 2 років. Приїхав з Києва. Він змагається у ваговій категорії до 90 кілограмів. У першому підході бере вагу 230 кілограмів. Це на 10 більше, ніж взяв на останньому турнірі в столиці, каже Валерій. У другому підході травмує ногу. Бачу тут атлети такі, що мені ще до них далеченько. Ну, в принципі, попробую свої можливості і, ну, тобто, подивитись і показати себе. От. Подивився, да, тобто, мені ще до них треба рости і рости. В залі, да, з більшою вагою працював, але як показують змагання, що зал – це зал, а змагання – це змагання. Тобто, на змаганнях можна перенервничати, травму отримати до них, тобто, перегоріти. Ну, різні бувають ситуації. У присіданні зі штангою серед професіоналів лідирує львів'янин Роман Мартиненко. Він у пауерліфтингу з 2008-го. Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу з триборства і жиму лежачи у 2012-2013 роках. На змаганні в Тернополі присідаючи підняв штангу вагою 330 кілограмів, при своїй власній вазі 90. Дуже багато років вже тренуюся. Відповідно, так воно стаж якийсь певний є, змагань, тренування і тому подібне. Тому так і виходить. Ну, відповідно, я ж кажу, як себе налаштуєш, на яку вагу відповідно. Якщо план тренування відповідний, це я не скажу, що там на здоров'я може щось повпливати. І в залежності, як ви це все правильно виконуєте. Тернополянин Андрій Тимошик виступає серед аматорів. За його словами, у цьому виді спорту він недавно, близько 2 років. При особистій вазі 66,5 кілограмів він підняв штангу 180 кілограмів. Спортсмен розповів, чим відрізняються аматори від професіоналів. Аматори – це ті люди, які займаються пауерліфтингом, скажімо так, з власною вагою, і вони максимально вижимають з себе, що можливо. Професіонали – це люди, які вже ставлять перед собою великі цілі, цілі, які потрібно досягати над вагами. Вони просто ставлять більші цілі, які треба досягати за допомогою певних препаратів. Це треба працювати не один день і не один рік в залі. Я займаюся пауерліфтингом не так багато, це всього лише 2 роки, але я до цього ставлюся досить відповідально. Відповідно, я дуже хочу досягнути хороших результатів, але це дуже важка праця. Це в залі ти проводиш по 4-5 годин тренування. Це виснажує дуже сильно. Відповідно, коли ти тренуєшся по 4-5 годин, ти організм працює твій на максимальних навантаженнях, і він віддає тобі те, що ти від нього хочеш. Переможців відкритого Кубку Західної України з пауерліфтингу визначать після виконання спортсменами наступних вправ – жиму лежачи, станової тяги та окремих вправ W-Pro. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Команда з Молдови перемогла у 7-му відкритому турнірі з вільної боротьби серед кадетів на Кубок міського голови Тернополя. Друге місце здобули тернополяни і третє місце у команди з міста Бровари Київської області. Змагання розпочалися о 10-й годині в спортивному залі Тернопільського педагогічного університету. Це другий день турніру, участь у якому взяли 250 спортсменів, повідомив заступник головного судді змагань Віктор Шандригось. За його словами, приїхали 30 команд, 26 із них з України, решта – з Білорусі, Румунії, Угорщини та Молдови. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Борці змагаються на 2 килимах. У поєдинку зійшлися спортсмени ваговій категорії 57 кілограмів. 14-річний тернополян Андрій Алєксєєв і Ілля Жураковий з міста Краматорськ Донецької області. Спортсмени змагаються у 2 періодах, які тривають по 2 хвилини. З рахунком 9-3 переміг тернополян Андрій Алєксєєв. Хлопець каже, вільною боротьбою займається 4 роки. Суперник був сильний і вдалося зробити пару гарних прийомів. Ілля Жураков розповів, чому програв. Я хотів пройти в ноги, але в мене не вийшло. Ще хотів взяти бедро. Ну, я його взяв, але мене потім перекатили. Суперник був важкий. Я не сильно стежу, що я програв, тому що він достатньо хороший.
У ваговій категорії 32 кілограми зійшлися 10-річний Михайло Мазуркевич з Івано-Франківська та Віктор Водовий з Молдови. З рахунком 9-0 перемогу здобув спортсмен з Молдови. Мені багато чого не вдалося, але я все ж виграв. Мені подобається цей вид спорту. Він найкращий. Спортсмен з Івано-Франківська Михайло Мазуркевич 2 роки займається вільною боротьбою. Хочу виграти, але не вдалося, та й наступний раз вдасться. Бо мені подобається такий вид спорту. Кожен день ходжу, борюся, відробляю, щоб вигравати. Заступник головного судді турніру з вільної боротьби Віктор Шандригось розповів про другий день змагань. Загалом до нас приїхали понад 20 команд з 12 областей України і 4 міжнародних команди. Це молодші юнаки і юнаки борці з Молдови, Білорусії, Румунії і Угорщини. Змагання проводяться серед молодших юнаків 2007-2008 року і серед юнаків 2005-2006 років народження. Змагання традиційні, вони проводяться в 7-й раз і кожен раз показує змагання, що географія збільшується і ці змагання стоять дедалі популярнішими не лише в Україні, але за її межами. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Бажаю вам цікавого вечора суботи і до зустрічі в ефірі Суспільного.